І розпочинаємо засідання уряду. Кожен рік, коли завершується зима, багато є критики у тому, що дороги зруйновані. Але я просив би тоді розмежувати. Дороги зруйновані які? Які не ремонтувались 10, 15, 20 років. А ті, які відремонтовані за останніх декілька років, вони є в нормальному стані. Якщо будуть виявлені дефекти на цих дорогах, то це питання до виконавців, які будуть робити це за власний рахунок. Ми копійки нікому не заплатимо. А за все, що зроблено якісно, ми повністю розрахувалися. Цього року продовжуємо роботи на нашому пріоритетному коридорі Gold Highway, який єднає порти Чорного моря з портами Балтійського та Північного морів. На дорозі М05 в Одеській області починаємо будівництво мосту через Хаджибейський лиман, де роботи були заморожені у 2008 році. Цього року завершимо коридор М15 Одеса-Рені. Окрему увагу приділяємо дорогам на сході країни. Це перший уряд в історії України, який поставив дорожнє господарство питанням номер один. І завдяки цій гарній співпраці ми маємо більше 7 тисяч кілометрів доріг збудованих нової якості. Реєстрація місця проживання, отримання допомоги при народженні дитини, реєстрація народження дитини в електронній системі охорони здоров'я, реєстрація дитини як фактично члена сім'ї, яка оплачує податки, і видача посвідчень батьків багатодітним сім'ям. Зараз, якщо цей законопроект буде прийнятий, фактично кожна українська сім'я зможе через електронний кабінет в себе вдома подати уніфіковану одну заявку, і ви як клієнт отримаєте один витяг електронний і один документ. Вам не потрібно буде ходити в різного роду на державні інституції. Кохайтеся, а про документи подбає Мін'юст.